Всім привіт! Сьогодні у нас маленька розпаковка новенької іноземної банкноти. Замовив я її на новому аукціоні. Але спочатку хочу дещо сказати. 3 відео тому захотілось мені зробити подарунок своїм підписникам. Хотів подарувати 3 монети номіналом 2 євро 2022 року, присвячених Україні. Зробив під це діло окрему сторінку на своєму сайті, в відео вставив QR-код для переходу туди і чекав, коли ж з'являться бажаючі. Але вони так і не з'явились. Потім було 2-е відео і 3-е, і лише після 3-го відео з'явився 1-й бажаючий отримати монетку. Ще один бажаючий з'явився буквально поки я готував це відео. Я навіть не уявляв, що це буде так складно знайти 3 бажаючих отримати подарунок. Може, він і не дуже цінний, але я думаю, не всі мають таку монетку. Тож, якщо є ще один бажаючий отримати монетку, переходьте за посиланням, заповнюйте анкетку і отримаєте монету. Цікаво, далі хоч хтось подивиться це відео? Так, цю банкноту я замовляв на новому аукціоні. В цій посилці має бути нова банкнота 5 фунтів в Британії з новим королем Чарльзом III. Тут у нас продавець вклав свою візитку, невеличка реклама. Кому буде цікаво, зайдіть подивіться асортимент. Треба буде потім йому виставити рахунок за рекламу. Цього продавця я вже пару разів купував банкноти, але не через сайт, а на новому аукціоні. Завжди все було супер, швидко і якісно. Цю банкноту я купив саме на аукціоні, не за фіксованою ціною. Обійшлась вона мені в 360 гривень. Досить вигідна ціна на сьогодні. Хоча не знаю, може таку банкноту реально купити і в обміннику? Я не пробував. Якщо хтось пробував, поділіться досвідом. Ось така красива полімерна банкнота. Ліворуч прозоре віконце з Біг Беном. Праворуч портрет короля Чарльза III. Стрічка переливається на сонці. Оберт банкноти залишився в старому дизайні з портретом Вінстона Черчилля. Ось таким був попередній дизайн банкноти 5 фунтів, розроблений в 2015 році з портретом королеви Єлизавети II. Її портрет був на банкнотах Британії впродовж 64 років, з 1960 року і, в принципі, буде ще декілька років. Банкноти і монети поступово будуть змінюватись новими, з портретом нового монарху. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.